Друзі, всім привіт! Сьогодні рибалка на фідер. Поїхав я на дуже класні озера недалеко від дому, які знаходяться в лісі. Це є більше озерце, а наверху ще одне є менше. Так я думаю, що сяду на маленькому, тому що там рибачить мій друг. Він приїхав приблизно десь годину швидше від мене. Сьогодні дуже гарний день, тепленько, весна вже повним ходом. Дерева вже з листочками, все зацвітає. Так що сьогодні рибалка буде, надіюсь, цікава. Так що піднімаємося до маленького озера і будемо помаленьку розкладатися. Дуже гарне тут місце. Лісок, пташки співають, тепло. Тільки що чув, там рибка вистрибнула. О, дивіться, наверху плавають риби. Карпа чи що то таке? Ну, короби плавають. Сонце пригріло, вони всі наверху гріються. Нічого собі, дивіться, які там теж. Я тільки підійшов, і вони всі втікли. Клас. Рибка плаває, значить, покльовки мають бути. Рибачити сьогодні будемо до вечора. Так що зараз швиденько розкладемо снасті. І, можливо, чуть-чуть прикормимо. І будемо ловити. Буду тихенько говорити, тому що тут є, крім мене, ще рибаки. Так що так. Таке маленьке озерце. А от друг махає, вітається. Друзі, я тільки розклався, а друг уже тягне карпа, дивіться. Є рибка. Невеличка, немає норми, я думаю. Я думаю, що немає норми. І така рибка клюнула, ну. Осторожно, не пустіть головне його. Все боє, ну. Все боє риби. Осторожно, би не цей не впав. Ну, оба. Я вам побажав успіху і маєте рибку, так що вітаю вас. Класно. Все, так я йду закидати теж снасті, тому що мені вже адреналін в крові грає. Що, друзі, зараз замішаємо пелець. Маю два вида. 2 мм і 3 мм. Сьогодні буду ловити на попапчики. Теж маю різні кольори. Жовті, оранжеві. Такі от типу кукурудзи. Кормушки буду використовувати від фірми Міварді. Повністю свинцю. Дуже, до речі, гарні кормушки. 50-грамові. Так, попапчики буду використовувати двох кольорів. Один жовтий, 8-мм, ну а другий рожевий такий, розмір на 8×10. Він має таку овальну форму. Так що на один ставимо один колір. Так, а на другий ставимо жовтий. Так, ставимо попапчик прес-форму, засипаємо пелець. Пелець гарно вже настоявся, гарно ліпиться. Отак. Запресовуємо. І от така, друзі, краса. Дивіться. О, і готовий другий. Трохи, друзі, незручно закидати, тому що ззаді дерева, і треба присідати. Фідера має довгі. Мусимо чуть-чуть присісти, щоб закинути. О, кинув прямо під дерево. Супер. Якраз там рибка плаває. Я надіюсь на те, що під берегом рибка є, і вона клюне. Thank you.
Це була покльовка, друзі. Я поки добіг до фідера, відмотало мені вже метрів 10. Клас, що перша рибка є. Дивіться, як він бореться, які сильні вони, вода прогрілася, і вони вже дуже сильні. Ох-ох-ох-ох-ох. Я форціон трошки відпускаю, щоб... Диви. І невеликий, але такий сильний. Просто капець. О, давай, все. Все, здавайся. Давайся. Опа, все, є. Є, друзі, є. Рибка є. Вода прогрілася. Весна, і рибка починає клювати. Так, друзі, міряємо, скільки має сантиметрів. Так, 49 сантиметрів. Класний. Це просто задоволення таку рибку виважувати. 49 сантиметрів. Така гарна рибка. Так. О, є. О, раз. Два. І закидаємо. Щось там, друзі, є невеличке. Зовсім не впирається. Не, щось маленьке. Якась рибка є, але невеличка. Я думаю, що плотва або підлящик. О, підлящик, друзі. Невеличкий підлящик клюнув. Ну, але вже цікаво. Є рибка. На поп-ап. Диви, що він робить. Я підсак трошки маю далі. Не хочу брати підсак. Руки отак. Візьмемо його так. От. Такий підлящик малесенький клюнув. О, дивіться, вже готовиться до нересту. Має вже по собі бородавки. Вже буде нереститися. Бачите, друзі, дивіться, які має пупиришки на голові. Вже готується до нересту. Оп. Давай. Тоже покльовка. Клас. Так що на таку красу і підлящик клюнув. 8 мм попап жовтого кольору. З легенькою покльовочкою. Я навіть не замітив. Друг замітив, як в мене фідер дергався. І таку рибку спіймав невеличку. Затягнув. Затягнув, друзі, мені знов під той. Затягнув мені знов під кущ. Але я його розвернув. Я його встиг розвернути, друзі. Покльовка не дуже була сильна. Ну, але рибка є на гачку. Є ще одна покльовочка. Невеликий. Маленький. Такий невеличкий карпік. Тихо.
Ну, він, друзі, сильний, просто капець. Дуже сильна риба. Невеличка, але таку має силу. Ви дивіться, я його не можу ніяк підтягнути. Чуть-чуть там прикормив, і вона підійшла. І знову на рожевий попап. Давай, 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 ходи сюди, ходи. Невеличкий, а таку має силу. Спортсмен, спортсмен. Єс. Єс, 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 друзі. Він в пісачку. Отака от гарна рибка. 39 см, зеркальний карапець. Пускаємо його. Поплив зразу на глибину. Прямо під кущ. Супер. О, там всі покльовки. Там такі над водою дерево невеличке. Ну і під, під тим деревом вся рибка крутиться. Все, друга вже покльовка знову. О, потягнув конкретно. То було чути, як він потягнув. О, я вже радий, що у вас покльовка. Клас. Ага, він так легко не здасться, ви думаєте. Все, є. Відчепити гачок. Гачок збоку, бачите, аж в щуку заліз йому. Ну, ну так що, вітаю вас. Ну, свариться. Слышишь? Ну, свариться. Так що, все, Анатолій, вітаю вас з рибкою. Дякую. Така, такий самий розмір, як у мене. Так що, то є два брати. 48. Ну, класно. Рибалка сьогодні суперова. Дьобає. На крайній фідер, напевно, знов підлящик. А що, щось там є? Підлящик ще один такий самий. Дивіться, я його підняв так легко. Ось такий от. Клює на попа, бачите, він на мілині, а цей вже має гладеньку голову, вже не має прищики. Ось така от рибка. Старий корінь повикидав мусор. А я зібрався в кульок. Я не розумію, як можна в природі лишати мусор. Я то не розумію. Тяжко зібрати то в кульок. Ну, то і просто свині люди, ну. Порозкидаю такий дуд по дорозі. Там ще бачу пляшку від пива. Так само. Тут є така стежка довкола озера, прогулюється. Отако йде. Йде і вип'є пиво, і кине під ноги, я не розумію. Вони думають, що природа вміє мусор переробляти. Просто капець. Я розумію, ну кинути якусь салфетку з папером, так воно розтвориться, але пластикову фляжку і кульок, на жаль, природа то не вміє переробити. Правда, Анатолій? Природу треба берегти. Вже пару раз риба вискакувала, я не знаю. На самій мілині. Тут впадає маленька така якби річечка. Не річечка, а струмочок. І от на тому місці є свіжий доступ води, і риба там скидається. Ой, та й на тій стороні тепер кинулася. Під самим берегом. Не, як під самий берег? 10 сантиметрів від берега. Не, тут кинулася під самим берегом. Ну то капець. Ну, риба активна, тому що потепліло. Ну, але... Так, але риба ходить, бо потеплішало, і рибка кидається. Ну. Або дивіться, тут ваш короб в пісачку, в садку плаває. Але куди вискочив? Ви не маєте там дірки, не? Ну, отак. Ну, о. Ох, ти що, охляпає нас цілих. Він, дивіться, в садку і має яку силу. Ну, звісно, так тягнув мене. Так що? Нормально. У вас, я думав, то 10-кіловий. Але класно тако. Злапав рибу, записав до книжки. Да.
а може забрати додому. Ну, без проблем, ніхто тобі нічого не скаже, ну, за те, що... Маленькі випустили, як... Ну, маленькі випустили, 40... та чекайте, ви одного злапали, 42, що можна було його би... 41, ну. А не, то я не беру. Ну, ясно, то нормальні рибаки відпускають так от, ну. Великі відпускають і маленькі відпускають. А посередині розмір можна взяти, між великою і маленькою, так що цей. Так, сьогодні собі так релаксуємо, погода гарна, теплесенько. Супер. Одним словом, дуже класна погода, так що будемо. Так, клас. Всім чамбабіна, підписуйтесь на канал Тарас Рибаков. Ну що ж, друзі, такий сьогодні получився позитивний день на рибалці. Як ми рибачили на лісному озерці, спіймали гарні рибки. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Бажаю всім міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі.